починаю новий стрім. Це той, все ще той самий кут, але вони дійшли до головного місця. Скажіть, будь ласка, ви зараз бачите відео вертикально чи горизонтально?
Далі з цього двору до якогось наступного. В наступному дворі, я так розумію, що в них буде привал. Вони час від часу, разів 10 за ніч, зупиняються в різних хатах, де їм накривають столи. Люди самі це все організовують. Вони один одному вирішують, хто цього року буде накривати стіл, хто буде перевдягатися ведмедем, хто буде комендантом. Тобто це все така самоорганізація. Хоча насправді зовні виглядає, що тут немає ніякої організації, що все відбувається дуже хаотично. Ніхто нічого не знає, де що відбувається, хто який персонаж. Привіт! Вчора у кількох маскарів, які роками займаються виготовленням масок. Вони намагаються робити маски, щоб кожного року мати нові. Крім того, і старі маски за старою технологією, де їх роблять не з клеєм, а з борошном, їх з'їдають миші до наступного року, так що вони не завжди виживають. А ось це ті шкури медведів, ведмедів, які, власне, роздяглися і пішли всередину до хати. Ого, це такий серйозний дід. Дуже багато тут дітей. Дуже гарний падає зараз сніг. При цьому досить холодно ходити. Аша, да, приходь. Дозвони Аша. Зараз подивимося, що там відбувається всередині. Всі, Марко. Дуже багато людей пішло до хати. Ага. Вам старий год. Скоро зустрічаємо новий. По старому календарю. Щастя, здоров'я, хорошого года. Всім людям саме головне здоров'я. Всіх благ. Жоли Нуель, франсе. Виконали франсе. Штім романя, штім. Амун цань, це троїц. Цим дворіцька Америка, перек, антім попримавість. Амун цань. Так, остатньо, пане. Будь ласка. Ми спробуємо взяти верхні плани, як відбувається за стіл. Так вони відпочивають від маланкування, від ходьби по селищу.
для всіх приготовлений перекус. І потім підуть далі. Світло тут є тільки в нас, правда? А, володарі світла. Все відбувається в темряві. Просто столу, ребята! Новим годом! Вас також! Вас також! А ви звідки? Ми з Києва. Там нема такого. Нема такого? В Києві нема такого. В Києві нема такого. Таких малих поддерживають. Я говорю, Суро, я музикант, я слушаю. Если музикант, ищи скажу. Дістали, бачите? Це комендант, якого ми знімали позавчора. Які робили. Че пару чела жуче? Все беруть участь миланці. Нема таких, що не беруть, правда? Ну, ви та самою. Ну, от іменно такого пока укращать надо, ну. Если там ходить, перенуть и в нем. Складно ходити. Ніч і день, правда? Ну, і ми те саме, якщо ходиш з любля, якщо заставляють, не ходиш. Якщо любиш, ходиш, так? Да? Якщо заставляють... Ну, це вже... Так знаєш, так знаєш. У тебе яка роль? Рядили. Як? Рядили. А у нього подружка. Яка? Діда? Діда, діда, діда. Діда. Ми з Києва. Ви були в Києві? Ні. Ні? Хотіли б побувати? Може, з Маланкою до нас в Київ приїдете? Ні. Ні? Приїдете чи ні? Ні? Ні в какую. Мені... Да? Мені і тут страшно. Ми до вас маємо, да? Ну, якщо не ходити. Мене тут буде. День прямоє? Республика!
такая цыганка. Бачиш, вже точок, дивіться. Тебе хтось запрошував за стіл? Так, звісно. Ей, Пелуста! Пелуста! Я вже візитівку дам. Місця тут взагалі немає. Дуже багато людей навколо. Всі стоять біля столів, їдять. Паша просто розвлікається. Це ведмеді. Залишилися лише ноги. Я реально не знаю, що знімати. Oh,
спробуємо звідси вийти. Так я ми готовимо двоє. Ну, а орі Скажіть, що у вас за роль? Дідусько. А? Дідусько. Дідо? Да. А, такі у вас гарні патли, як у Філіпа Кіркорова. Тут бачите всі люди, які прийшли дивитися на Маланку. Хтось ще доносить їжу. Хтось просто тут роздає їжу. Вже зараз утріть? На зараз утріть. Люди спілкуються, їдять. Маланка перепочиває. Зараз ці всі люди зберуться і підуть далі ходити по селу. Тому що сьогодні найважливіше свято в Красноїльську – Маланка. А ось там всередині ми тільки що були, там накриті столи в такому імпровізованому будиночку. Ось частина ще доходить до Маланки. Молода пара. Ого, скільки нам компліментів. Поки нічого не відбувається, почитаємо. Побільше би таких стрімів. Найкращий стрім, який я тільки бачив. Слухайте, це дуже приємно, тому що рука відвалюється, чесно кажучи, холодно страшенно. Ви чуєте це? Це все там за стіною. У кожного кота є своя кричалка. Всі її знають на пам'ять, бачите, діти повторюють. Ah,
Якщо вам подобається стрім, то ви не забувайте його поширювати, щоб більше людей його побачили. Я, на жаль, не можу його поширювати, трошки руки зайняті. Але зараз світить. Що робити? Хотів одне. Інакше ви нічого не побачите. А це інший Павло. Він здає, що знімає. Думає, що вміє знімати. Думає, що оператор. А цей думає, що він водій. Це румунська мова, і це румунське село, яке називається Красноїльськ. Ви можете прочитати опис до цього стріму. Доїдає залишки на столі. Залишки, бачите, досить багато. Саня.
Він фотограф. Подивіться, скільки людей. Всі вони вишикувались. І чекають, поки буде проходити зараз Маланка. Резко на тремор, я не маю, як воно бити. Люди пригощають одне одного. Пригощали тільки що нас. Люди самоорганізувалися, влаштували собі свято. Влаштовують його кожного року. Це традиція, яку я вже розповідав, яку намагалися знищити в часи Радянського Союзу. І не дозволяли маланкувати, за це саджали. Люди маланкували по дворах, їх не випускали на вулиці, сюди з'їжджалася поліція з району, щоб, точніше, міліція, для того, щоб заборонити людям проводити своє свято. Але, як ви бачите, традиція збереглася. Скупа людей. В очікуванні свята. І це лише один кут, один із п'яти кутів. А це один із 25 ведмедів на цьому куті. Такий ведмідь робиться протягом цілого дня. Де ми можемо дивитися ось цей лайв? Ви можете дивитись на сторінці Ukrainer. Ukrainer? Так. Так, Україні, да? Зараз я вам дам віз дівочку. Ми з Кишинева. З Кишинева сюди приїхали? З університету, з государственного університету. Ага. Дивіться, ось віз дівочку. Спасибо. Посмотрим обязательно. Дивіться. А туда, да, йога, да, я журналіст. Yeah.
має піднімати його кілька людей. Він вдягається лежачи. Оп, не вийшло. Ну давайте, хлопці, ще раз. Ось дивіться, людина залазить. Зараз перетвориться на шмель. А це все, що лежить. Важить до 50 кілограм. На інших кутах є складніші костюми. Це один із найпростіших костюмів ведмедів, але виглядає один з найколоритніших. Все добре. Зараз буде початок, вже будемо... Куди далі? До хати, тут до сусіду, все. Всі ж не влізуть до хати. А не, ще полам. Будемо... Нас оточили. Нас хоче з'їсти ведмеді. Ми вийшли тільки що з кола. Як вам важко стояти? Нормально, не нормально. А тепло? Да. Да? Можна без одягу, да? Так вдягнув і пішов. Або да. Ти образиш, якщо хтось забере твій цей, твого ведмедя? Так? То ти знаєш, який твій? Да. І мені. Так. Кожного своя. Шкіра ведмедя. Мама вишиває там ініціали, як на трусах. Нас вже дивиться зараз онлайн 400 людей. Якщо ви поширите цей стрім, то буде дивитися ще більше.
Роль? Ну, типа, как королева и король. Вы король, а вы королева. Я королева, она король. Я король. Вот так вот. Ясно. Thank you.
Друзі, ви питаєте більше розпитати про звичаї. У нас дуже багато вже було інтерв'ю з цього приводу. Вони були не в лайві і пізніше вийдуть на Ukrainer як окремий матеріал. Так що слідкуйте за Ukrainer. А зараз ви маєте можливість побачити, власне, як відбувається саме свято, бо зараз випросити в когось коментарі досить складно. Частина маланки вже пішла. Чекаємо на частину ведмедів, які залишилися. Я заліз і стою, не знаю, на чому. Оце циган, бачите, з величезною булавою. Він веде за собою ведмедів. Кожного ведмедя має бути свій циган, але цей, здається, загубив свого. Або ось знайшов. Далі ще кілька ведмедів залишилося. Це лише один вид ведмедя, той, який ви бачите тут. Є ще три або чотири. Ми вже третій день в Красноїльську і знімали їх виготовлення кожного із цих видів. І ви пізніше зможете про це побачити детальніше в репортажі. За кордоном, і вони повернулися, власне, на Маланку спеціально. Деякі беруть участь в Маланці. Один із основних, власне, тих, хто виготовляє маски, він також живе за кордоном і проїжджає перед Маланкою для того, щоб частині села наробити своїх масок. І ось люди продовжують іти. Як ви думаєте, скільки тут людей? Які ваші варіанти? Хто вміє рахувати по стріму? Пустили всіх, і тепер знаходимося в кінці. Тут вже немає маланкарів. Зараз спробуємо всіх обігнати. Люди обходять машину, яка тут запаркувалася. Ну, насправді це ми. Що, поїдемо на інший кут? Так? Супер. Добре. Дорогі друзі, як бачите, тут свято вже пішло далі. Ми також будемо рухатися далі для того, щоб показати вам трошки іншу традицію. В Красноїльську 5 різних маланок. Вони по-різному виглядають, в них беруть участь різні люди. І, власне, ми побачили одну із них. І зараз поїдемо на інший кут, щоб показати вам іншу маланку. Так що залишайтеся з нами, приєднуйтеся до наступного стріму. Бай-бай.